Вітання з Харкова. Зараз я хочу поспілкуватися з нашими педагогами з однієї з спеціальних шкіл, які навчають дітей з особливими освітніми потребами, нечуючих дітей. Директор закладу та заступники. І тема нашої розмови, поки там люди приєднуються, тема нашої розмови буде така. Ми довго боролися за право дітей з особливими освітніми потребами навчатися в спеціальних школах, що це ніяка не сегрегація, це можливість отримати взагалі освіту, яка гарантована Конституцією, право дитини на освіту таким способом і таким шляхом. І сьогодні ми разом з європейськими депутатами, членами делегації ПАРЄ 46 країн, захистили право дітей, не те, що не тільки захистили, а розширили, взагалі поміняли філософію інклюзії. ПАРЄ визнала нову філософію, новий шлях розвитку інклюзії, що інклюзія – це і спеціальні школи також, що дає можливість захистити право дітей навчатися в таких школах. І саме поговоримо про те, що це за школи. Черговий раз поговоримо, але більш професійно з людьми, які постійно стикаються в роботі своїй і навчають дітей. Так, представлюся постійно. Представтесь. Олена Мірошник, директор комунального закладу Харківської спеціальної школи номер 5 Харківського обласного ради, які навчаються дітки з порушенням слуху. Добрий день, Сергій Корсо, заступник директора з навчальної роботи цього ж закладу. Добрий день, Юлія Лаврікова, я заступник директора з виконаної роботи цієї школи. Так, Олеся, розкажіть, будь ласка, зараз якраз Харківська область, вона визначена пілотною областю в реформі індустріалізації, і знов там нас всі були свідками того тиску, який був на школи, та на намагання дітей всіх відправити в громади, щоб вони в громадах навчалися або в загальноосвітніх школах, або навіть в ВРЦ. Та, і от скажіть, будь ласка, чи взагалі можливо це з нечуючими дітьми? Та? Чи замінить ІРЦ, чи може ІРЦ замінити взагалі навчання в школі? Так? Павло Миколайович, справа в тому, що єдиний заклад, в якому працював колись науковець Микола Ярмаченка, це науковець, який присвятив своє життя саме навчанню дітей з порушенням слуху. Так ось там, в цьому закладі, це кафедра, знаходиться в Київському педагогічному університеті імені Драгоманова. Там є надпис. Глуха дитина, вона не гірша і не краща, ніж звичайна дитина. Але навчатися вона повинна в спеціально створених умовах. Чому? ІРЦ не зможе надати той обсяг корекційних занять, які ця дитина отримує в закладі. Чому? Тому що в закладі створені спеціальні умови. Дитину щосекунди, щохвилини супроводжують педагоги, і вчителі, і вихователі, і корекційні педагоги, і навіть помічники вихователів, і кухарі, які ознайомлені з цією з процесом навчання і виховання дітей, і супроводжують кожну хвилину, заставляють дитину промовляти кожне слово. Тобто дитина, особливо та дитина, яка перебуває взагалі цілодобово, ну, під час мирного життя, це дитина, яка цілодобово виконує оцю функцію корекційну. Діти, які проживають в Харкові, вони приходять на навчання вранці і ввечері йдуть додому і проживають вдома. Тому ІРЦ, на превеликий жаль, по-перше, не мають необхідної кількості спеціалістів, які мають досвід, які мають знання для роботи з глухою дитиною. Ті послуги, які дає ІРЦ, ну, хай 2-3 рази вже на тиждень по 20 хвилин. Це не ті умови, які необхідні саме для глухої дитини, щоб постійно розвивати можливість розмовляти і комунікувати з звичайними людьми, які не мають такого порушення. Тому ІРЦ, на жаль,
Я розумію, що якісь послуги вони можуть надати, але такі умови створити ІРЦ не може, просто не може. А які взагалі фахівці задіяні в додатковій загальноосвітній школі, наприклад, дитина буде на інклюзивному навчанні, на інклюзі, як кажуть. Там будуть звичайні вчителі, фізики, хімії, наприклад, і асистент вчителя, який буде допомагати, асистент дитини має бути. А в спеціальній школі, чого не буде в загальноосвітній школі для дитини з порушенням слуху, або які у вас фахівці є, додаткові фахівці, і чим займаються вихователі? Вихователі є дошкільних підрозділів, але і старших класів також, та випускних класів. По-перше, всі педагоги закладу володіють жестовою мовою. Тобто фізик, історик, філолог, вчитель фізкультури – всі ці педагоги володіють жестовою мовою і можуть донести інформацію до глухої дитини в повному обсязі. В звичайній школі, навіть якщо біля дитини буде асистент, це тільки комунікація у цієї дитини буде з цим асистентом. Це за умови, якщо асистент володіє жестовою мовою. Знайти фахівців, які володіють жестовою мовою, на превеликий жаль, сьогодні немає можливості. Сертифікованих спеціалістів на всю Харківську область, які мають сертифікат перекладача жестової мови, 30-35 людей всього на всю Харківську область. Вивчити жестову мову, не маючи постійного контакту з дитиною чи з дорослою людиною, яка володіє жестовою мовою, надзвичайно важко. Жестова мова так само, як будь-яка інша. Поки розмовляю, поки розумію. Проходить там рік, два, три, немає в громаді, наприклад, такої дитини. Навичка, людина тіряє цю навичку. Тому, крім того, в нас всі педагоги в закладі мають другу корекційну освіту. Бажано, щоб це був сурдопедагог, але навіть якщо корекційна освіта, корекційний педагог, який навчався, наприклад, в Сизосумському педагогічному вузі, там, де надається тепер спеціальний сурдопедагог, але не мав практики, не мав постійної роботи з дітьми нечуючими. Дуже важко набути необхідних навичок. Тому в школі, в звичайній школі, для нормальної комунікації обов'язково повинні бути люди, які володіють жестовою мовою, які розуміються і знаються на психології глухих людей, розуміють культуру глухих людей. І ми ж не забуваємо, що більшість дітей має нечуючих батьків. І ці нечуючі батьки так само повинні комунікувати з жестомовними фахівцями. На жаль, навіть у нас в закладі постійно нестача сурдопедагогів, але ми виходимо за рахунок чого. Людина приходить після педагогічного вузу, починає працювати і відправляється отримувати другу освіту. Вона приходить в одну школу в Харківській області, тобто не всі 56 громад, правильно? Ні, вона це одна спеціальна людина, яка школа. Прийшла, да, а дивіться, от вчора спілкувався з директором департаменту, вона освіти. Вона каже, що ми працюємо над тим, звичайно, що ці заучені фрази звучать, які на тренінгах і там кажуть, да, бо тема важка, треба точно поглинутись всередину і знати всередину ці проблеми, які діти там мають. Це не просто навчати вузі, дитину, яка не має грошей слуху, зору, там інших потреби. От вона каже, що зараз навчаюся на магістратурі, додатково там декілька фахівців, там група одна чи дві. І от вони чекають, це півтора року вони будуть тільки навчатися, да? І не зрозуміло, що то за фахівці будуть навчатися. Це перекладачі чи тифлопедагоги, да? Чи хто. І це вирішить проблему взагалі. Скільки років нам потрібно, щоб в кожній громаді у нас було достатньо фахівців, які працювали в спеціальному класі, в спеціальній школі. От в загальноосвітній школі, наприклад, там. От в Ізюмі, наприклад, відкриють в школі. У вас діти з далеких громад, переважно з якої громади?
А в тому то і ситуація. З Ізюму всього, з усієї громади троє дітей. Спеціальний клас ви не відкриєш, правильно? Не, і ці діти різного віку. Це і дошкільники, і не початкова школа, середня. Так, вони ж не будуть в одному класі, перший клас, десятий клас, в одному класі навчати. Більш того, громада велика, там села. Тобто ці діти з різних сел. Вони там будуть проживати на пансіоні. Вони або, або повинні в Ізюмі тоді в цій школі проживати на пансіоні, або таких спеціалістів тільки для Ізюмського району потрібно як мінімум 3. Це утопія, правильно? Але ж я ще раз кажу, що ця дитина, наприклад, в середніх чи старших класах, всі вчителі предметники, вони не будуть володіти необхідними знаннями. Крім того, ці діти, от їх троє, вони виростають, де впевнені, що далі ще будуть такі діти. Да, або буде більше, або не буде. Да. Питання в тому, що це якраз і буде сегрегація. Якщо дитину з першого класу, з третього класу в одному класі тримати, виявіть собі загальна освітня школа і один клас з нечуючих дітей, це і буде сегрегація. А тут вони, розкажіть, може, як була. Як діти, давайте так, ладно, про пансіон не будемо. Тобто це утопія, да? Що в кожній громаді буде. Не придумав свідчі, жодна країна світу не придумала такого, щоб замінити спеціальні школи. І слава Богу, сьогодні кажу, що 46 країн-членів Ради Європи, їхні представники, депутати проголосували за резолюцію, де захищають спеціальні школи, де конкретно сказано урядам країн, да, і уряду України не допустити ліквідації спеціальних шкіл. Забезпечити належне фінансування спеціальних шкіл і структурних підрозділів. Що таке спеціальна освіта? Це чим вона відрізняється від спеціалізованої? Бо Конституція гарантує право дитині на освіту. Загальна освіта, середня освіта, це дошкільна освіта, це безкоштовно кожній дитині. Якщо дитина має певні порушення здоров'я, це спосіб здобуття такої освіти, гарантованої Конституцією. Спеціалізовано це трошки інше. Це коли спеціальність дитина там набуває, там військовий ліцей, музичний ліцей і так далі. Тобто це спосіб. І тому таке право дітей захищено. Вже на сьогодні наша задача доносити суспільству, доносити чиновникам, чим це відрізняється, скажімо так, проводити роботу над помилками і роз'яснювати, бо справжня безбар'єрність, я вважаю, в тому числі і також, що суспільство буде знати і потреби цих людей, да, і вміти комунікувати, щоб люди дійсно не відчували бар'єри в спілкуванні, в фізичних ніяких бар'єрів або суспільних. Тому просто приклад хочу привести ще, тут у нас є, наприклад, університет в Харкові, є університет медичний, да, і випускає багато фахівців, медиків, да, це така розповсюджена професія, дуже потрібна сьогодні взагалі. І в одній з громад, не буду казати в якій, ми були в ФАПі, де медичний цей заклад має квартиру навіть для доктора, для лікаря, але лікаря немає, тобто ніхто не хоче в сільську місцевість, а це, до речі, селище, це не село, навіть з наявністю житла, да, зарплати, люди не їдуть чомусь, тобто це просто розповсюджена спеціальність. Там лікар-терапевт, наприклад, да? Вони не можуть знайти таку людину тут 100 кілометрів, да, від обласного центру. А в нас департамент каже, і Мінсоц каже, вирішив, що Мінсоц взагалі каже щось про освіту, мов має казати, але каже і Мінсоц, що мають в кожній громаді знайти таких професій. Ну це нереально. От сьогодні пілотна область. Як можна взагалі пілотом визначати область, де щодня прилітає просто і такі завдання взагалі ставити. Тому ми розказуємо, що коли вам чиновник казав, що ми це зробимо, це нереально. От кажуть люди, що це нереально зробити. І не потрібно, напевно. Павло Миколаївич, біда ще в іншому. Уявляємо собі, що в Ізюмській громаді троє дітей глухих. Ці діти комунікувати спокійно з звичайними дітьми не зможуть. Їх ще суспільство не може сприймати як рівноцінних дітей. І ці діти залишаться просто на самоті і в подальшому житті. Бо вони не знайдуть того оточення для них дуже звичайного і приємного для спілкування і для створення тих же сімей.
Тобто ми просто в такій реформі кидаємо цих дітей на отаке наступне одиноке життя. Знаєте, є держава Нова Зеландія, там, де всі люди вивчають жестову мову в школі як обов'язковий предмет. Ну, якщо ми кажемо про глухих дітей, то оце якраз і є для них ота сама інклюзія, коли всі люди держави спокійно розмовляють рівно, ну, рівноправно. В нас, ну, на превеликий жаль, це просто поки що неможливо. Mm-hmm. А от ви працюєте з дошкільнятами, да? Ми дошкільного віку, і тут була проблема в Харкові, хто дивиться, той знає, ось була проблема. Теж намагалися дітей всіх направити в громади. Да? Чим, який ризик цього, да? І що ми відстояли разом? І як взагалі проходить заняття, чим воно відрізняється від заняття звичайною садочкою? Що це, що потрібно дитині взагалі, да? От, коли вона тільки стає на шлях освіти в такому віці? Ну, дивіться, ми приймаємо дітей з дворічного віку, тому що знаємо, що чим раніше починає дитина займатися, тим скоріше вона почне розмовляти. Так? Ми про це говоримо, що цих дітей ми навчаємо говорити. Є така методика навчання дітей, і ця методика запропонована дітям саме з цього віку. Що хотіла сказати, що в інклюзивно-ресурсному центрі, по-перше, немає створених таких умов. Коли ми прийдемо до групи, до шкільної групи, де навчаються такі маленькі діти нечуючі, ми бачимо, що кожен предмет підписаний. Для чого це робиться? Щоб дитина набирала словник. Спочатку це пасивний словник, а потім переростав в активний словник. І така матеріальна база педагогами, вона накопичується роками. Ідеш тому інклюзивного центру набратися стільки часу для того, щоб підготуватися до навчання цієї дитини. Ми будемо казати про саму методику, але це тільки наші педагоги навчалися. Я хотіла ще б додати, коли ви запитали, які саме педагоги працюють у нашій школі, я хотіла сказати, що 8 випускників нашої школи працюють у нас педагогами. Це вихователі, це керівники гуртків, це вчителі. Саме є педагоги, яких їх доля привела до нашої школи. У деяких вчителів є дитина нечуюча, у деяких вчителів є брат, сестра, яка саме з порушенням слуху, є батьки з порушенням слуху. Це не просто людина, яка закінчила вуз та прийшла до нашої школи. І от тут ми кажемо, що тільки в спеціальні школи, де працюють не звичайні люди, повинні давати ж освіту для таких дітей. Ви казали, що до цього спілкувалися з вами. Для дитини це, в принципі, для всіх дітей це можливість соціалізації, да, там, а після закінчення школи це можливість, це теж безбар'єрність, да, отримати вищу освіту, а взагалі здатність людини, вже дорослої, да, заробляти собі на життя. Да. Що дає школа, чому це, якщо позбавити дітей так навчання, чим це... Що поганого буде, да, якщо дитина не отримає спеціальну освіту, бо ми розуміємо, що інклюзивно. Да. Давайте так, кому не підходить інклюзія, да, в нашому розумінні інклюзії, там фізична присутність дитини в загальноосвітній школі. От, хто не отримує освіту, да, із такими порушеннями здоров'я, нечуючі діти, що буде? І для чого це потрібно? Ну, в школі
школі ж є такі дітки, які раніше навчались, наприклад, в інклюзивних групах, садочках, а потім прийшли до нас до школи. І батьки дуже бачать цю різницю. Дитина в садочку, в звичайному садочку, була десь там, сиділа в кінці на лавочці, її ніхто не трогав, і вона нікого не трогала, і комунікації не було. Чому не кажуть, що якщо сліпа людина відрізана від світу, вона не бачить світ, то глуха людина відрізана від людей, від общества, від суспільства. Тому цим дітям дуже незручно в середовищі, де її не розуміють і де вона не розуміє людей. Знаєте, всі розуміють, що діти з порушенням слуху, вони дуже гарно читають з губ інформацію. Але для того, щоб ця дитина почала читати з губ, її треба навчити цьому. Якщо дитину цьому не навчити, то вона ніколи не зможе виконувати цю роботу. Тому в закладі, крім того, що ведеться корекційна, мається корекційна складова, з 2005 року, з 95 року по 2005 рік був експеримент, який проходив під патронатом Національної академії наук по розвитку ремесел. Тобто наші діти, виходячи з школи, завдяки гурткам, розвинутій мережі гуртків, отримують такі навички, які потім в житті дають можливість отримати професію і заробляти собі на життя. Крім того, заклад співпрацює з інваспортом, це спорт для дітей з обмеженими освітніми потребами, з особливими освітніми потребами. І дуже багато виходить спортсменів, які приймають участь в Дефолімпіаді, стають переможцями Дефолімпіаді. Тобто наші діти можуть себе показати або в цих вміннях виконувати роботу руками, просто робити надзвичайні витвори, або в спорті, або отримувати освіту вже, якщо це можливо, в вищих закладах, і так само повертатися до нас на роботу, маючи вищу освіту. В звичайних школах, в звичайних дитячих садочках, неможливо, просто неможливо створити ці умови. Чим унікальна наша освіта? Ми кажемо, беремо приклад з цього світу, що там так, і ми там маємо теж зробити. Ну, по-перше, в цьому світі не придумали альтернативи ще, а чим унікальна наша українська освіта, на прикладі наших дітей, які навчалися за кордоном? З причини військового стану дуже багато дітей, які виїхали за кордон. І постійно маємо зв'язок з батьками. Є дівчинка, наприклад, яка опинилася в німецькій спеціальній школі, так само спеціальній школі. Після проходження тестів ця дитина, в нас вона навчалася в першому класі, в Німеччині запропонували аж четвертий клас. Дитина починає там навчатися, продовжує навчатися, і мама телефонує і каже, що керівництво німецької школи зацікавилось, що ж ми, як же ж ми навчаємо своїх дітей, що наші діти і соціалізовані, і беруть участь в модельних студіях, і пробують музицирувати на фортепіано. Ну, тобто в нас зовсім інша взагалі модель виховання і модель навчання, ніж там. В нас більш високі стандарти, які міністерством закладені, вже сам базовий стандарт, він вищий, ніж в європейських державах. І ми з цим пораємося. І пораємося на тому рівні, що краще виглядаємо, ніж закордонні діти. Може, тому і наші діти, наприклад, я знаю, понезрячі в школі для дітей з порушенням зору, 99% вступають в вузи, вищі навчальні заклади, і саме тому, що вони на рівні йдуть з загальноосвітніми програмами. А ви казали, ще хлопчик, який в класі потрапив в 11 класі, так? Були два хлопці, це брати були, які евакуювалися в Польщу. І як коли в Польщі так само в спеціальній школі для дітей з порушенням слуху їх протестували, то сказали, вибачте, наша програма закінчилася, нам немає чому навчити ваших дітей, ми можемо дати тільки професію. Наші діти були на
рівень по програмі вищий. З першого класу на четвертий клас вже, тобто дитина в Німеччині навчалася в четвертому класі, коли у нас в першому було. Так, так, у нас завершували перше. Так, і просто чуємо, так, про що мова йде. В Польщі, в спеціальній школі наші діти, так? В Німеччині, в спеціальній школі. Ми йдемо в Євросоюз, так? Ми хочемо бути в Європі. Там якраз і були спеціальні школи завжди. Сьогодні ми вже захистили це право в ПАРЄ. Ось ніхто не буде вже тут ставити під сумнів і казати, що нас не візьмуть в Євросоюз з нашими спеціальними школами. Сьогодні це вже європейські рекомендації, щоб вони були захищені, були і там, щоб було фінансування і не ліквідовувалися школи. Але послови собі рівень цинізму, маразму, да, коли нас заставляли тут закривати школи і ліквідовували школи, до речі, багато ліквідували шкіл спеціальних в Україні. Це взагалі злочин, вважаю. 56 шкіл, здається, закрили. А діти опинилися потім без освіти, або приїхали ще в інші регіони. При тому кажучи, що в нас не візьмуть в Європу, при тому, що наші діти в Європі потім опинилися в класі в спеціальних школах, і ще вище на декілька голів, ніж їхні однолітки. І нам тепер кажуть європейці, що ми приїдемо, у вас досвід перебули приймати, як ви навчаєте своїх дітей. Ось ну, це рівень, я вважаю, і я вважаю, що ми гарну справу зробили спільно. Не розумію тільки одного, ви будете всі бачити і чути іншу ситуацію про спецшколи зло, просто можете подумати, що людина на голові, коли вона так каже, да, і що вона хоче зробити, чи хоче вона взагалі розуміється, чи ні, цих дітей. А ви чим займаєтесь? Я контролюю навчальний процес у школі. Діти з 1 по 12 клас навчаються, слідкую за освітнім процесом, щоб виконувалися освітні програми, щоб на належному рівні викладався матеріал, щоб діти виходили, щоб батьки теж приймали участь у освітньому процесі, щоб все не лягало на плечі лише вчителів. І от, до речі, контролює, заступник директора контролює рівень освіти, да? А в інклюзивних класах, коли дитина на інклюзії, от ще раз просто пояснюю дуже важливу річ, що таке вузьке сприйняття. Тобто, коли я ініціював тут систему ПАРЄ, коли діти опинилися на дистанційному навчанні тоді під час пандемії, коли це виклик для всього світу, що діти просто дистанційно не могли навчатися, незрячі, не чуючи, як навчатися, да? Тим більше хтось мав з ними сидіти там. Не було ніяких асистентів вчителів, пандемія і карантин. Або зараз під час війни, це ще виклик під час повномасштабної війни вже виклик ще більше. Тобто батьки вимушені звільнятися з роботи, сидіти ми рядом поруч і навчати, щоб вона засвоїла матеріал. Або пропрацювати, і дитина просто без або там бабушок, дідусь, просто без сусідів, я не знаю. Це проблема. І Європа визнала, що це дійсно виклик, і ми вивчали цю проблему. От в резолюції є ці рекомендації. Рекомендовано, щоб уряди країн забезпечили безоплатну відпустку батькам дітей з ООП, коли дитина в дистанційному навчанні знаходиться під час таких викликів. Тобто сьогодні, взагалі, наш уряд, у нас всі підстави є для цього, щоб батькам дітей надали відпустку, оплачувану відпустку на роботі. Це, я вважаю, дуже велика перемога. Да? І це нам дають європейські рекомендації. І коли європейські партнери наші почали працювати над цим мужем, це не тільки там один депутат Сушко працював, чи там ще там декілька, ні, це експертне середовище працювало, це секретаріат ПАРЄ. І вони визнали, що у нас в світі поняття інклюзії, воно було дуже звужено. Що таке звужено? Тобто всі намагалися по-простому встановити пандус, дати двох асистентів там, да, і забезпечити фізичну присутність дитини в класі. Ось і вся інклюзія, да, там, ну, там, з деякими іншими там, історіями, які там супутніми. Але питання ж не в тому, щоб забезпечити фізичну присутність, а забезпечити включеність в освітній процес, що дитина разом з іншими дітьми однаково засвоювала матеріал, була на рівні своїх однолітків, і в неї не виникало ніяких труднощів. А хто, як не батьки дитини, які відповідають за
всіма законами України і законодавством всіх країн батьків відповідають доповнолітки за своїх дітей. Правильно? І це їхні діти. Ну як що це пояснювати? Всі батьки, ми всі розуміємо, що таке дитина, да? Для нас. Хто, як не ми, переймаємося за майбутнє своєї дитини? Який чиновник з Мінсоцу може буде забезпечити ваших дітей, не чуючих потім все життя? Ну такого ж не буде, правильно? Тобто це батьки, батьки відповідальні за своїх дітей. І вони вислідковують, скільки дитина сприймає матеріал, чи потрібні додаткові заняття, чи потрібно дитині вже досить навчатися в спеціальній школі, підемо на інклюзію, да? Або навпаки не підходимо до інклюзії. Тут тільки батьки можуть розуміти. І Європа погодилась з цим, що поняття інклюзії треба розширювати, що забезпечити право вибору батьків, це закріплено вже в рекомендації європейській, право вибору батьків, що батьки приймають рішення, де навчати дітей, а от спеціальна школа, чи інклюзивний клас, чи інклюзивний клас, чи індивідуальне навчання, це вже спосіб до досягнення мети. Мети – забезпечення права на освіту, ось і все. Тому поняття інклюзії розширено, і тепер інклюзія – це і є також спеціальні школи в тому числі. Тобто інклюзивний клас, спеціальний клас, або спеціальна школа, це і є інклюзія, то це включення дитини в освітній процес, не фізично її перемістити з вашої спеціальної школи, перемістити в Люботинську громаду, наприклад, клас, і хай сидить там, її включать мультики потім, вона буде дивитися і на всьому завершиться. Ні, це з усіма витікаючим. Тобто, я так розумію, далі буде ПАРЄ, рекомендації ці підуть на комітет міністрів ПАРЄ, і потім вони відпрацюють вже інструменти, готові вже і будуть рекомендації всі на уряд. Я думаю, що постанови Кабміну, накази Міністерства охорони освіти і науки будуть нові вимоги саме і до вашого профілю. Да? От те, що я сказав, як це вплине на ваших візаві, які в загальноосвітніх школах, да, на інклюзії, да? Або дитина прийде звідти до вас. Тобто, коли от ми таким чином там виписано рекомендації, що включеність в освітній процес дитина. Ну ми то розуміємо, в спеціальній школі вони всі включені, да? А от ваші візаві в загальноосвітній школі, як вони будуть тепер відслідковувати це? Чи взагалі відслідковують зараз вони, як дитина засвоює матеріал на інклюзивному навчанні? Як ви думаєте? Або може директор скаже? Ну, у нас такої інформації мало, оскільки глухих, ну, дітей саме з такими, якими ми працюємо, не слабочуючі, а ті, які там тотально глухі, то в нас, ну, я навіть думаю, що такі діти не навчаються в загальноосвітніх класах. Бо зрозумійте, що треба ж створити не лише фахівець. Треба, щоб в кабінеті був певний рівень ревербації, для того, щоб не були звуки, ну, які відволікають. Треба, знаєте, дуже часто задають питання, скажіть, ваші діти що, не вміють читати? Ну, на що там їм якийсь спеціаліст? От він візьме книжечку, прочитає і всю інформацію отримає. Так нас одна чиновниця сказала, ми вам книжки передали, там все, і да. Друзі готова вже. Да. А я завжди задаю питання, скажіть, ви яку мову в школі іноземну вивчали? Там англійську. От кажу, дам я вам зараз там якусь книгу і скажу, прочитайте, ви ж все зрозумієте, ну, вже вмієте читати. Але чи зрозумієте ви кожне слово, чи дійде до вас ця інформація, чи отримуєте ви повну інформацію, навіщо потрібен фахівець? То в звичайній школі як же ж можна контролювати рівень знань, якщо не можна сконтролювати рівень подачі цього документу, рівень, яким чином донести цю інформацію до дитини? Можна я доповню трохи? Є багато прикладів, коли дітей, їхні батьки, вони не змогли зміритися з тим, що у дітей є порушення слуху, ну, не визнавали, це важко визнати, що є якесь порушення, і віддавали в звичайну школу. І потім ці діти поверталися до нас у школу, і у цих дітей був вже, ну, була травма того, що їх не визнали, там не прийняли в тій школі, що вони просто сиділи там сиднім і ніхто на них не звертав уваги. І там, ну, багато було прикладів, коли був булян. Я не буду наводити. Це правда, це є. Да? Але цих дітей булян. І коли вони повернулися сюди, то
пройшов певний час, де вони і для цих дітей вже стали не такі рідні, чи, ну, як це можна сказати. Очікують від дітей цих так само того ж булінгу, боязняться. Ці діти, вони як в прірву якусь попали, і попали із-за чого? Із-за того, що батьки або своєчасно не дали дітей, а привели у перший клас в 9-10 років, або привели вже коли в 5-6-7 клас, коли діти жестів не розуміють, не можуть спілкуватися з однолітками, зі своїми, їх ці діти теж не сприймають. І я б хотів сказати батькам таких дітей, що своєчасно працюйте над собою, своєчасно віддавайте дітей, не калічте їм життя. Треба сприймати дитину такою, яка вона є, і працювати над розвитком тих задатків, які є. У дітей з порушенням слуху маса прекрасних задатків, які потім в житті їм дадуть дорогу в життя і можливість отримувати заробітну плату. Це, ну, найчастіше це буває саме тоді, коли батьки чуючі, а дитина з'являється нечуюча. І от тоді оце несприйняття дитини і спроба дитину переробити під себе, не себе зробити комфортною для дитини, а навпаки дитину під себе. І тоді бувають такі випадки. Я хотіла додати, Сергій Олександрович сказав, що до першого класу до нас приходять діти 8-9 років. І це дійсно буває так. І це дійсно проблема. Мені часто хочеться запитати тих медиків, які бачили цю дитину від народження або коли поставили діагноз з проблемами слуху, чому ці діти сидять до цього віку вдома. І хочу, щоб все ж таки і до медиків ми спробували достучатися, що вони теж не були байдужі до цього. Я би сказав, відповідь є. Перше, лякали постійно. Що таке, от звідки взагалі з'явилася проблема стосовно спеціальних шкіл? Ну, перше, що про радянських часів спеціальна спецшкола, слово спецшкола, це був такий наратив. І не про ці школи саме. Спецшкола це була для дітей в конфлікті з законом. Тобто дитина скоїла правопорушення, але не досягла певного віку відповідальності, але тяжкі злочини, так, то тяжкі реабілітації. І таких дітей направляли в такі школи, тобто діти з конфлікті з законом. І це було щось таке, ну як по суті, це була колонія, так, тобто тільки школа, так, то це неволя була. Так, і на жаль, часто батьки лякали своїх дітей спецшколою, що тебе заберуть спецшколу, тебе віддамо в спецшколу там. Тобто це було щось таке, як лякали тюрмою. І це звідти пішло. І спецшкола сьогодні, хто не знає, що таке спецшкола, але виросли в ті часи, слово віддати свою дитину спецшколу, це от ту спецшколу, це щось таке погане було. На жаль, ці реформатори скористалися цим, і коли наративи пускали, що спецшкола це погано, то тут в них співпало, підґрунтя було, да, що люди не готові. І для них, для батьків, коли вони знають, дізнаються про цю проблему, вони не хочуть визнавати, що да, дійсно, вони може стидаються, що таке є. Або, ну, це правда. Ну, там, навіть тут, що люди скажуть, так, таке теж є, ну це правда. І щоб ніхто не знав, що є така проблема, що да, скриваються. Тому що спецшколу віддадуть, а що потім скажуть і так далі. Тому це хворість суспільства деякого, да? Деяких людей, от, це хворе сприйняття. І, на жаль, цим користуються люди, які от, не хочуть доброго для дітей зробити, а хочуть показників якісь досягти. А страждають діти, як ви кажете правильно, і дотягують до останнього потім, а потім все одно йдуть в спецшколу. Але ще одна проблема, чому? Це знов боротьба з пансіонами. От чому дитина в останній момент потрапляє або затягується? Тому що, ну, дійсно батьки або це батьки не хочуть, або сьогодні ставили палки в колеса, щоб діти навчалися тільки вдома,
до школи, щоб не їздили, в спеціальну школу. І що виходить? Спеціальна школа на область одна, а громади віддалені. І для батьків, для батьків це вибір стає. Що робити? Або кидати все, своє хазяйство. Всіх дітей вам забирати з собою, піти в роботу, приїжджати в Харків, знімати квартиру, шукати нову роботу, вже городу немає, нічого немає, ти один тут в місті, всі родичі там в селі, да? Ще й хату кинути, да? І жити тут, а за які гроші жити? Або віддати дитину на пансіон. І отут от, знову маніпулятори цим користаються, що це інтернат, що щось таке погане. Це пансіон. Дивіться, завдання держави сьогодні. Ми не прописували в рекомендаціях ПАРЄ слово пансіон взагалі, тому що європейське суспільство, навіть воно не ставить... Я коли запитав в Литві, кажу, у вас як школа називається? Спеціальна школа, кажу, і там чекаю, що вона скаже інтернат. Вона каже, спеціальна школа і все. Як це все? Ні, спеціальна школа і пансіон, там інтернат. Ні, якщо ви чекаєте, що скажу інтернат, у нас такого немає. У нас інтернат, сам пансіон є, але приставки інтернат немає, тому що дитині потрібно навчатися, вона тут навчається, потрібно їй ночувати, тому що їй далеко. Вона буде, ми забезпечуємо пансіоном, тому що ми маємо дати їй освіту. Все. Хоче громада, нехай купляє квартиру батькам, дає роботу, да? Але наше завдання – дати освіту. Ось така ситуація. Тому це ще одне підтвердження. Оці ті реформатори, може зараз хтось з них дивиться, які це робили, от тільки що ви почули від педагогів, що діти приходять вже з комплексами, да, з проблемами і затягують. Саме із-за того, що ви такі наративи настрашали їх і так далі, що це щось таке погане. Навіть, знаєте, деякі люди, які приймали участь в реформі, ми сьогодні з ними порозумілися, і ми є, вважаю, що ну, дуже нормально спілкуємося, допомагаємо один одному, а раніше були жорсткими опонентами. А навіть вони до останнього використовували слово «інтернат». Не спеціальна школа, а просто інтернат. Дитину в інтернат, а чого її в інтернат не віддали, а чому в інтернат віддали, чому не забрали з інтернату. Ну що таке інтернат? Це друга проблема, з якою ми сьогодні стикнулися, і це другий наратив, це міф, який треба розвіяти. Перше, я сказав про спецшколу, що це погано, діти комітеті закону, да, це звідти йде. Другий, інтернат, так само за радянських часів. Дитина не слухається, здам тебе в інтернат, да, часто таке використовують батьки. Лякали інтернатами, інтернат – це дитячий будинок, дітдом, да? От цим лякали батьки своїх дітей і сьогодні продовжують лякати. Тому що в суспільстві наше, якщо ви зайдете в Німеччину, зайдете в спеціальну школу, дітей з порушенням зору, там буде слово «інтернат». Бо в Німеччині слово «інтернат» нікого не тригерить, там немає нічого поганого. Це інтернатна система, це просто спосіб проживання. З інтернатом чи без, з пансіону чи без, хто як хоче, то і називає. У нас інтернатом спеціально називають, навіть підручника, да, ми нещодавно бачили, що дитину зображують, що вона прийшла. Дивіться, це дівчинка, там ім'я не Катерина, здається, вона прийшла з інтернату до нас, і така вона в сукні чорній, вже така, наче вона винувата за те, що вона там навчалася, хоча вони мали на увазі, що спеціальну школу інтернату. Прокажена. Так вони і зображували її. А дівчинка, яка, її однокласниця, яка там навчається, вона там гарно вдягнена, зображена, така ж весела, ця така, да, а ця така от, і це от вшивали прям мозги в суспільству, що це погано, погано, погано. Я кажу, що тут завдання наше – забезпечити право всіма правами дітей. Є конвенція ООН, там є право на освіту, право на здоров'я, право на сім'ю, на безпеку. Але там немає такого, що перше якесь право, воно пріоритетне над іншим правом. Нема такого права там, на освіту пріоритетніше, ніж на сім'ю. Чи право на сім'ю вище за право на освіту. Тому всі права однакові і завдання держави забезпечити, щоб дитина цими правами скористалася. Треба, потрібно там пансіон, має бути пансіон. Потрібна спеціальна школа, має бути спеціальна школа. Інклюзивний клас, все від потреб дітей. І дуже часто такі гарні тези вони використовують. На все є одна відповідь. Все в найкращих інтересах дитини. Отак вони постійно кажуть, в найкращих інтересах дитини. І це теж така маніпуляція ними, тому що, а що вони закладають це в найкращі інтереси дитини? От вони кажуть,
найкращі інтереси дитини, щоб дитина, наприклад, це якщо трошки відсторонитися, бо проблема ще одна третя була, це те, що діти сироти, діти позбавлені батьківського піклування, і діти, які потребували, щоб їхні батьки позбавили батьківських прав, які батьки, які не займалися над дітьми. Їх часто влаштовували в такі спеціальні школи, тому що це єдина можливість, якщо школа, наприклад, така, от, наприклад, в Богодухові, да, то беруть, підробляють справки, служби і влаштовують туди, що і путали педагогічну запущеність з розумовою відсталістю. Да? Дитина, звичайно, коли батьки її не займаються, вона відстає від програми, справку скліпали, що порушення інтелекту, все. І дитина там, вона фактично сирота, але вона скрита, батьки не забирають. І або в духі немає там сімейних ворот, вони влаштовують, наприклад, туди. І оце є проблема. І на жаль, що часто влаштовуючи дітей в такі заклади, вони наражали школи на негативну оцінку суспільством, там, да, що там начебто всі сироти. Сирота – це ж не діагноз, це статус дитини. Статус дитини, що таке за словом статус дитини-сироти? Одразу для держави дитина становиться, ну, держава для неї батьків вже, все. Тобто, державна дитина. І завдання держави – забезпечити її право на сім'ю. От тут державні органи мають вже вирішувати, де буде навчатися, хто, в яку сім'ю вона піде, як потім контролювати цю сім'ю, це буде усиновлено, чи це прийомна сім'я, видавати на це гроші, якщо там прийомна сім'я і так далі. Оце завдання держави. Завдання батьків до тих пір, поки держава не сказала, що ти не займаєшся своїми дітьми, і дійсно в цьому є підтвердження, і тільки суд може позбавити батьківських прав, до цього моменту держава не має втручатися в вибір, де навчатися дитині і так далі. І тому я кажу, от що найкращі інтереси дитини, от маніпуляція. От, наприклад, дитину б'ють батьки, випадки такі є, але вона в сім'ї проживає, в сімейних формах. Найкращі інтереси дитини, коли дитину б'ють. Або коли несвідомі батьки під обстрілом не виїжджають, просто не хочуть виїжджати і дитину віддавати не хочуть. Це ж теж в сімейних формах дитина проживає, да? Але найкращі інтереси дитини бути в безпеці. В тому випадку, коли дитина не навчається в школі, да, тому що вона або булять її, там, або вона не сприймає матеріал, тому що в неї освітні потреби є, то найкращі інтереси для неї буде не проживати в сімейних умовах, але не отримувати освіту. А потім, коли батьків не стане, вона неспроможна буде заробляти собі на життя. Ніхто не буде, і чиновник з Мінсоцу не позаботиться про цій дитині, да, не попіклується. Найкращий інтерес дитини – це забезпечити якраз пансіон для цієї дитини в такій спеціальній школі. Ось і все інтерес дитини. І просто тоді вже наостанок скажу, сьогодні після засідання комітету відбулося. Ми заслуховували перший раз, до речі, керівника Держдіти, який Мінсоц створив, порушення закону створив там постановами, ну але створив. Ну, що скажу, перше враження. Людина хороша, але статус дитину, що таке статус на дитину і не статус, на трошки не розуміє. Да? Ще буде рік розбиратися, а діти будуть страждати. Ось результат такий. Але до чого я веду? Сьогодні порушив дуже велике питання, яке впливає, в принципі, на спеціальні школи. З чого взагалі Мінсоц взявся за ці спецшколи? Тому що, ну, дві проблеми. Перше, що в спецшколах дійсно могли бути скриті сироти, порушенням інтелекту, як правило. І Мінсоц з того, щоб таких дітей виявити і влаштувати в сімейні форми, просто закривав ці спеціальні школи. Друга проблема, що вони завищували статистику, щоб потім з нею героїчно боротися. Фактично превратили нашу країну в країну інтернатів, в тому розумінні, в поганому, що в нас начебто всі сироти. Спочатку була статистика, що в нас 100 тисяч дітей в інституціях. Інституція – це інтернат, це погано, і так далі, 100 тисяч. В Європейці, коли чують, 100 тисяч дітей в інтернатах, а це радянські наслідки, це дітдома, що всім потрібні срочно термінові сімейні форми. Потім, коли ми їх спіймали на цьому, ТСК довели і так далі. Вже знизили планку до 27 тисяч, вже 27 тисяч, значить, статистика. Тут було 100, вже 27. Хто в цих цифрах був? Це були батьківські діти. От хто зараз навіть сьогодні є 27 тисяч? Тобто сьогодні з такою реформою 2.0 децентралізації, але там 27 тисяч дітей рахується на сьогодні. При тому, що кількість дітей сиріт 5 тисяч і 27 тисяч. Що то за діти? Ми сьогодні намагалися запитати і нарешті ми почули від вже конкретно, хто збирає нас сервісна служба, призналися в тому, що там є батьківські діти, що це діти батьківські там.
навчаються. В військових ліцеях, ви сказали, що там немає, але я впевнений, що вони там є. В військових ліцеях, в балетній школі, в музичних ліцеях і в спеціальних школах також. Тобто ми порахували батьківських дітей, щоб що потім? Вони, от, уявіть, 5 тисяч сиріт і 21 тисяча, вони сказали, 21 тисяча батьківських дітей. Ну, діти з благополучних сімей, які, наприклад, от був приклад, сьогодні я дзвонив батьку дитини, яка вже ну, виросла вже в Вінницькому оперному театрі, вона там виступає, вона там ну, в балеті працює, так. І ну, це що багато у нас талантів, я там, ну, кожного вони брали, там ні, звичайно, талановату дитину, яка прийшла в певну школу. Така була та школа є в Києві. І батько цієї людини з Харкова вони віддали балетну школу Києва, вона завершила, а потім вона пішла працювати в Вінницький театр опери і балету, чи як він називається правильно. І це досягнення цієї дитини. Якби вона не пішла, якби сказали, що кращі сімейні, ні, сімейні форми, то по суті вони цього батька звинуватили. От сьогодні така ж сама дитина навчається в балетній школі. І вони звинуватили цього батька, да, який там віддав. Не виконує свій батьківський обов'язок. Але він був на гучному зв'язку, вони навіть язик не повернувся так сказати, що він не виконував свої батьківські. Тому що вони знають, що їх зараз піймають на цьому. І виходить, що от найкращий інтерес дитини. Чи було правильно в Харкові навчатися в якомусь балетному кружку, там, да, гуртку балетному? А який Відень після цього буде, да, навіть або Київський театр балету? Талановита дитина поїхала навчатися, отримала те, що вона хотіла, те, що батьки її вирішили. Бо це їхній спільний вибір. І тому сьогодні ці діти там до себе є. Для чого? Щоб потім героїчно боротися з цим. Потім вони, то есть 5 тисяч і 21 тисяча дітей, значить потім ходять по світу, побираються, дайте нам гроші на цю реформу. Да, от на саме на ці, у нас 27 тисяч дітей. Потім не 5 тисячами сиротами буду займатися, а потім буду закривати таку балетну школу, спеціальну школу. Вже потім сказали, що ми почули вас, ми забрали спеціалізовані школи, залишили тільки спеціальні. Я говорю, а чого спеціальні залишили, так? А потім буду закривати. Ну, вже не буде, тому що парі вже визнало, так, що це неправильно. Але закривали б спеціальні школи, як це було раніше, і звітували б, що в нас вже не 27 тисяч дітей, а всі на інклюзію пішли або взагалі не навчаються, да? У нас там 15 тисяч дітей. А 5 тисяч сиріт як були, так і залишиться. Але як вони з сирітством борються? Просто діти виростають. Сьогодні міністр звітував, але діт... у нас мінус, гарний показник, мінус 1,5 тисячі дітей сиріт. Здається, для статистики це добрий показник. Але а що це за, чому мінус? Вони що, влаштовані сімейні форми? Ні. Діти-сироти просто стали, повноліття набули, все. О, у нас немає сім'ї. А нових чого не виявляєте? А тому що статистика, буде погана статистика, тому діти не отримують статуси, живуть в лікарнях і так далі. Ось чому, і от питання, чому Мінсоц займається спеціальними школами, взагалі чого він лізе в освіту? Тому що там, знаєте, як в своєму глазу брівна не бачу, да? А там поковиряємось трошки там. Ось. Але проблема Мінсоца в тому, що вже за 5 років парламент розібрався і навіть парія розібралася з цією проблематикою, тому так не вийде просто вже. І слава Богу, що суспільство наше здорове таке. І сьогодні навіть колеги з комітету, коли почули, ну, проблема спеціальної освіти, вона вже така заїжджена в нашому комітеті, що вони вже не слухають навіть деякі колеги. Ну, все вже зрозуміло, да? Але коли вони почули, що статистику впали батьківські діти, що вони потребують деспеціалізації, що Мінсоц на це буде витрачати кошти, щоб батьків, ну, то, ну обман, по суті, брехня. Вони навіть не витримали, хоча вони підтримували Мінсоц там на початку оцінного комітету, сьогодні вони виступили, що це за ерунда взагалі відбувається. Ну, власне ж дитина так само може навчатися в спеціалізовані заклади з поглибленим вивченням певних предметів. Але... І тоді розумієш, що і ти так само неблагополучний батько, який... Да. Але дивіться, вони вже спеціалізовані школи статистики забрали, але вони знов помилилися, тому що питання ж не в закладі. Питання в тому, чи є в тому закладі будь-якого типу дитина скрита сирота, прихована сирота. Ось цим, тобто якщо вони статистики забрали, теж помилка, тому що там спеціалізовані школи, якраз і була основна кількість таких дітей, скритих сирот. Це ж колишні ЗОШ-інтернати, просто якісь стали музичним ліцеєм. Не тим ліцеєм, де дійсно вони відбирали по всій Україні там дітей, а тим ліцеєм, де проживали діти-сироти, вони купили одну бандуру на весь цей
заклад, все, вона вже музикальна школа. І сьогодні вони, а ми діти там як проживали, діти скільки сирили, так і проживають. Тобто питання в тому, якщо дійсно батьки не займають своїми дітьми, не такий випадок, що якщо батько в Харкові працює, а дитина в балетній школі навчається, то це вже це не та дитина. Це якщо взагалі, ну ми всі розуміємо, що таке, коли віддали і забули. Це інша трошки ситуація. Але на жаль, коли віддали і забули, вони такий наклеп роблять на всіх дітей, які батьків, які в вас навчаються, так, дітей. І все, і це дуже погано. Така от ситуація. Ну я думаю, що ми таким чином трошки розібралися. Я впевнений, що там і наші колеги-реформатори дивляться наш ефір. І наша, взагалі, я вважаю, сила в тому, що ми це публічно все робимо. Да? Да, десь на початку війни, там, Мінсоц був, повноштабної війни був люфт, що ми публічно ніякі теми не підіймали, тому що були трошки зайняті іншим. Але сьогодні, я кажу, що і суспільство розібралося, вже і колеги по комітету, по парламенту, попри розібралися. Тому, якщо ви дійсно, шановні чиновники, хочете в найкращих інтересах дитини рухатись, дійсно хочете провести справжню індустріалізацію, ми тільки будемо допомагати вам, ми допоможемо вам зробити. Коли кажуть, що найкращих інтересах дитини треба терміново сімейні форми. Так, їжджайте в будь-яку лікарню, там скриті сироти, діти, які вилучені від батьків, проживають місяцями в лікарні. Це що найкращі інтереси дитини, але вони їх не бачать, вони лізуть в спеціальні школи або лізли. Тому що це найкращий спосіб, тому що коли ти школу закриваєш, то батьки сидять, опиняються вдома, а не на вулиці. А якщо закрити реальний інтернат, да, де діти сироти, то діти опиняться на вулиці, і це ж проблема буде. От така от ситуація. Тому є що ще додати. Велика подяка за вашу небайдужість і за те, що ви піднімаєте всі ці питання наверх і доносите до суспільства ці проблемні питання. Хоча у нас так само одна з найголовніших задач – це соціалізація дітей. І ми постійно до війни постійно запрошували до себе і та ж школа дивосвіт. Спеціалізовано там, де навчаються діти по поглибленим програмам. Але ми робили спільні заходи, наші діти, ті діти, для того, щоб соціалізувати, навчити дітей комунікувати і наших, і тих. Тому просто величезна подяка за те, що ви такий довгий час піднімаєте ці проблеми на поверхню і доносите до суспільства. А я дякую вам за те, що ви працюєте в таких нелегких умовах, коли маєте доводити свою прямо, знаєте, доводити необхідність свою, да, і постійно це як на пороховій бочці сидіти і потрібен, ну, відчувати собі себе непотрібним і доводити, що ти потрібен. Це взагалі ну просто неправильно. Тому дякую вам, що ви в цих складних обставинах працюєте і сьогодні дистанційно, чи як взагалі навчати нечуючу дитину дистанційно, це я кажу, у нас весь світ має навчатися. Скільки років вже? Пандемія і плюс третій рік, воно кажуть, повномасштабної війни. Це величезний досвід просто педагогів. І ми будемо надавати рекомендації, досвід, як правильно в таких умовах навчати. Я ще хотів би скористатися моментом. Я знаю, що зараз дивляться нас наші педагоги. І зараз, завтра буде свято, останні дзвони. І я хочу вас привітати і взагалі всіх дітей, і всіх педагогів, і низький вам уклін, що ви займаєтесь в такий складний час нашими дітьми. Ви молодці, тримайтеся, нам всім складно. І хотів ще додати, що ну, люди, які нам заважають і сидять палки в колеса. Хотів вас дуже попрохати, що не треба цього робити, бо і так важко під обстрілами і кабами повертатися та йти на роботу. Коли в дитячі двори і сусідні під'їзди прилітають каби, майте совість і, будь ласка, не заважайте нам виконувати без того складну нашу працю. Так, да, це правильно, підтверджую, і що, якраз, щоб не забути, я вчора ж поспілкувався з департаментом, я хоч бачу, що ми порозумілися, тому що вже дістало, вже, знаєте, те, про що кажуть колеги, що не заважайте, да? От, чому от я вимушений був пост написати і піти розбиратися, тому що знову прийшла
знов через п'яті руки там вихователі мають доводити свою спроможність. Тобто вони принижуються перед батьками, щоб батьки дали їм фідбек, що вони дійсно потрібні. І от що таке вихователь для дорослої, для старшої школи? Не для дошкільної, а для старшої школи. Чим вони займаються вихователі? Це вихователі, ну я про наш заклад кажу. От людина, це закінчується заняття. За оті 3,5-4 години це вихователь щоденно проводить виховний захід. Як зараз можна не розвивати патріотичні, ну, взагалі все, що стосується історії держави, все, що стосується виховання, крім цього, самопідготовка, крім цього, розвиток побутової лексики. Для нас важливо, щоб дитина щодня вимовляла тарілка, ложка, виделка, для того, щоб запобігти. Це не фізика і не хімія, так. Да. Це побутова лексика. Для наших дітей це надважливо. Це далі продовження того ж самого навчання, але вже вихователі, а не вчителями. Це саме випаде. Безперервність. А що таке зараз проводити самопідготовку? 8 дітей у класі. В одному Zoom. Так, через Zoom. Ці 20 хвилин з цією дитиною, ті 20 хвилин з цією дитиною. Тобто це ще 3, важче, 3, ніж офлайн, правильно? 4 години цього не вистачає. Крім того, після цього треба поспілкуватися з батьками і батькам сказати, вашій дитині треба оце, вашій дитині оце, зверніть увагу на це. Десь побачила вихователь, що дитина захворіла. Батьки на роботі, треба до батьків це довести. Цих 3,5-4 всі ж вихователі працюють не на повну ставку у нас, ну, під час війни. А це неправильно. А це от якраз от те, ну, що я з департаментом... Годиночки. Ні, не годиночки. Я вчора от з департаментом... Тобто зараз роботи вихователя більше, ніж було офлайн. Так. І сьогодні департамент, він так не визнає, що він так змушує, але негласно дав вказівку, щоб директори шкіл зменшили кількість навантаження, тобто, що начебто вихователі менше працюють, а вони ще більше працюють. Я їм кажу приклад, давайте так, ви коли в укриття спускаєте під час повітряної тривоги, ви собі відмінусовуєте годину, що ви там годину в укритті провели, ви ж з робочого місця пішли, ви не доробили ту справу, правильно? А скільки годин ви були на роботі? А коли ви офлайн, онлайн, верніше, коли офлайн? Як ви свою себе відслідковуєте взагалі, чи більше працюєте, чи менше? Чому ж ви не відраховуєте ж правильно ці години? Чому ви принижуєте вихователів, щоб вони відраховували? Кажу, давайте поставимо зараз помічників, будуть рахувати, коли ви прийшли на роботу, коли ви вийшли з роботи, коли ви в укриття спустилися, коли ви вийшли на каву, на обідній перерив, скільки раз вийшли, куди виходили. І будете доводити нам, що ви дійсно достойні працювати тут. І будете просити потім, щоб всі суспільство оцінило вашу саме роботу. І сказали, що да, нам потрібен фахівець департаменту освіти, саме цей фахівець, він допомагає дітям і так далі. Коли кажеш, чому батьків, чому ви сьогодні таку атмосферу, про що каже заступник? Про те, що створили таку атмосферу, як надзирателі. Сьогодні департамент освіти – це надзиратель над спеціальними школами. Так не має бути. Я кажу, чому ви не станете друзями для них? Щоб допомогти в цих умовах, сьогодні всі мають бути друзями один до одного. Сьогодні в таких важких умовах в Харкові, сьогодні точно мають відчувати плече старшого товариша, да, там, який є департамент. Керівник департаменту каже, головне, щоб були робочі стосунки, а не дружні. От не почула мене, що я маю на увазі. Дружні, робочі. Якщо так ставити, щоб робочі, ну я кажу, в кінці розмови ми порозумілися. Я сподіваюся, що дійсно департамент стане в рамках робочих відносин встановить дружні стосунки з цими людьми і буде дійсно допомагати, а не заважати просто і все. Тому треба ще розібратися, на якій підставі взагалі ви зменшили навантаження на вихователів, чи дійсно вони працюють менше, чи ні. Вони, до речі, я скажу публічно, це кажу, департамент, директори шкіл інші, якщо дивляться, від всіх своїх слів, які казали вам через треті руки, департамент відмовився. Ніхто у вас, не жодної школи спеціальної, не ставив ніхто завдання не набирати в перший клас. Департамент підтвердив, що він такого не казав. Тому взагалі це неправильно не набирати. Є діти, набирайте. Друге, це не треба вихователям доводити там свою, не треба з батьків збирати якісь фідбеки там. Є директор, який знає, скільки годин працює. Не було вказівки зменшувати навантаження. От,
вчора сказав конкретно пані Безбалової, пані Шумова сказала, такі вказівки ми не давали. Тому якщо вони давали вам все ж таки, то запитайте, чому вони мені кажуть, що вони не давали таких вказівок, а вам тоді кажуть, що давали вказівки. Розберіться, будь ласка. Я запитую, вас що грошей не вистачає, ваше перевиконання бюджету. Залишки позалишалися, у вас немає грошей. Кажуть, є, ми забезпечені повністю. То в чому тоді проблема? На кому ви? На дітях, як ви хочете зекономити? Давайте розбиратися тут так після вас, хто на кому має економити і де взагалі, що знаходиться. Тому кажу, що з департаментом знайшли порозуміння, ну, по крайній мірі, вони сказали, що таких проблем немає, не буде існувати. Тому директори шкіл, будь ласка, давайте фідбек. Одразу, якщо порушується, бачите, що порушуються права дітей, одразу пишіть мені або іншим народним депутатам, будемо допомагати. Ми для цього і є сьогодні, щоб від імені людей просто захищати людей і допомагати. Ну, чим ми тут займаємося саме в цьому напрямку, нікому не треба пояснювати вже з тих, хто зі сфери. Тому разом і дійсно разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!